Thank you.
Хлопців, взагалі, як вам сподобалось? Культом сьогодні віжи Горда, віжи Роматі. Давайте поаплодуємо їм і подякуємо за відеороботу їхню, яку ми сьогодні бачимо на цьому екрані. Дякуємо віжеям. Мені здається, мало би бути невеличке екстра зараз для цього гурту. Невеличкий пісень. Річ у тім, що у нас ще дуже насичена сьогодні програма. Друзі, ми маємо ще дуже насичену програму. Сьогодні ще один гурт. Нам пощастило сьогодні дуже сильно. Незважаючи на насичену програму, все ж таки наші друзі поляки ще нам сьогодні заграють. Dziękujemy w takim razie na zakończenie. Jesteśmy trochę zmęczeni, zagrajmy coś spokojnego.